Геннадій Керне зустрівся із співробітниками Харківського тракторного заводу на особистому прийомі. Серед заявників – інженер Валентина Клименко. Вона звернулася до мера стосовно 5 актуальних для жителів її дому питань. Частина з них, розповідає жінка, ще до зустрічі з мером вже вирішена. Впорядкували мережі провайдерів будинку та встановили прилад обліку тепла. У під'їзді, каже, теж вже працюють ремонтники. Именно к Геннадию Адольфовичу прием это привело, ну просто, вы знаете, в колоссальное удивление, что он помог нам, обратил внимание на это все. Нам уже сделали ремонт, не до конца, но сказали, ну да, где-то в течение 2 месяцев его произведут в полном объеме, установят почтовые ящики. По поводу детской площадки все было решено, это то, что главное для наших деток. Только прием этим помогают решать вот такие глобальные вопросы. Вопросы здоровья, вопросы жилья, вопросы вот территории, чтобы она у нас была в идеальном порядке. Ну, жить в городе красиво, иметь красивые дворы – это самое главное. Взагалі ремонти під'їздів, покрівель, вхідних груп, внутрішньоквартальних доріг, оновлення ліфтового обладнання і все, що стосується стану ЖКГ, сформували основний блок питань заводчан до міського голови. Щоправда, не обійшлось без проблемних. Зокрема, скарга на роботу 224-го автобусного маршруту. Геннадій Кернес зобов'язав перевізника в найкоротші строки виправити ситуацію і додати машин. Головна вимога, зауважив мер, щоб автобуси були у хорошому технічному стані. Бувало таке, що от вихідний день ходила одна машина, тобто інтервал движения був 1 час. Після моєго обращення графік роботи маршруток наладился, директор предприятия вышел на личный контакт, то есть если какие-то сбои происходят, мы созваниваемся, он исправляет. На особистому прийомі Геннадій Кернес розглянув близько 1,5 сотні питань співробітників тракторного заводу. Над кожним із них вже працюють міські служби. Комунального характеру внесли до титульних списків на 2020 рік. Решту вирішуватимуть, відштовхуючись від актуальності. Вот уже не первый год мы проводим эти встречи, и вот нет ни одного вопроса, который не был бы закрыт. Естественно, это поднимает моральный уровень моего коллектива, вот, и создает более приятную, конечно, обстановку в тех местах, где эти люди живут, потому что для них это важно. И, конечно, хотелось бы поблагодарить город-администрацию за активное участие, ну, вот, в личных вопросах, личных проблемах граждан, живущих в нашем городе. І цього разу позиція команди міського голови така, зазначив Геннадій Кернес, щоб заводчани не просто отримали надію у вирішенні питань, а конкретний результат. Все вопросы, которые мы пообещали, я имею в виду даты конкретные, чтобы были все выполнены. Договорились. Леся Копилюк, Ігор Луханін та Сергій Перець, Харківські звістя.